Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. США закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах. Financial Times. Удари безпілотників можуть підвищити світові ціни на нафту та спровокувати заходи у відповідь. Вашингтон також стурбований тим, що якщо Україна продовжуватиме завдавати ударів по російських об'єктах, в тому числі за сотні миль від кордону, Росія може у відповіді накинутися на енергетичну інфраструктуру, на яку покладається Захід. Крім того, США закликали не наносити у відповідь ударів по російській енергетиці після ударів по сьогоднішній дамбі у Дніпрі. Що ж, удар ЗСУ по великих нафтопереробних заводах Росії – це ефективний вплив по можливості окупації армії РФ, вважає військово-політичний глядач Олександр Коваленко. За його словами, з одного боку, Україна б'є по донору російського бюджету експортні компоненти нафтопродуктів, яка також орієнтована на забезпечення війни проти України. Крім того, ЗСУ таким чином перешкоджають забезпеченню паливно-мастильними матеріалами військ РФ у зоні бойових дій, сказав Коваленко. Ці підприємства або на даний час припиняють свою роботу, або зупиняються повністю на кілька тижнів, і це впливає на забезпечення російської армії. Це ефективний вплив на можливості окупантів. Удари по російських нафтопереробних заводах може побільшити, бо подібними атаками Україна б'є як по логістиці, так і по експорту ворога. Російська влада вже була змушена підняти ціни, зокрема на паливо. А рейди, які зараз тривають на території Росії, дають російським повстанцям велику кількість можливостей. Про це в інтерв'ю інформатору розповів колишній громадянин Росії, а нині чувайський сепаратист Михайло Орєшніков. За його словами, наслідки ударів по нафтопереробних заводах та нафтосховищах Росії більше вплинуть на пересічних росіян, ніж на військових РФ. Адже для Росії війна наразі важливіша за все інше. В протилежному випадку вони не продовжувалися б. Тут ми бачимо, що для російської влади важливіше люди, іноземні партнери чи військові. Побачимо, на кому вони в першу чергу почнуть економити. Якщо почнеться різке подорожчання, а воно вже почалося, значить економлять на людях. Це не вперше для армії всі свої збитки перекладати на звичайних людей, каже Орєшніков. Він додав, що, на його думку, ударів по НПЗ в Росії побільшає, бо це одразу удар і по логістиці, і по сектору нафти, і по всьому. Щодо рейдів російських добровольців, то Орєшніков каже, що ситуація для окупантів зараз нестандартна, а наступ прикриває для російських повстанців багато можливостей. Тут питання у відкритих можливостях. В принципі, самі ці події відкривають велику кількість можливостей. З якими стратегічно можна рухатися в різні сторони, як мінімум відтягнути війська з фронту, максимум може бути зовсім іншим. Я б, наприклад, будучи військовим стратегом у такій ситуації, спостерігав за реакцією противника. Бо ситуація для них доволі нестандартна. В таких випадках противник, як правило, реагує з великою кількістю помилок. Мій підхід – ловити противника на помилках. Мені здається, повстанці діють схожим методом, розповів Орєшніков. Водночас, на думку Орєшнікова, важко сказати, чи поширяться ці революційні процеси на Росії, зокрема на території Ічкерії. Щоб почати в Росії оці процеси революційні, то треба створити там якомога більше хаотичних та нестандартних ситуацій. Те, що зараз відбувається, це приклад. Чим більше хаосу з'являється навколо системи, тим менше ця система може щось зробити. В хаосі виграє не той, хто покладається на систему, а вміння працювати тут і зараз. В такому випадку глобальна стратегічна перевага і на українській стороні, і на стороні подібних підрозділів типу РДК, каже Орєшніков. Також він додав, що у Рамзана Кадирова, так званого президента Чечні, не так багато влади, як більше боягузів навколо, які не можуть його зупинити. Така ж ситуація в російській владі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!